Доброе утро, уважаемые гости. У нас в Республике Беларусь оба родных языка, белорусский и русский. Они имеют государственный статус как средство межнационального общения. И согласно статье 50 Конституции нашей страны, каждый имеет гарантированное государством право выбирать язык общения. Поэтому, если не будет возражений, позвольте мне огласить сегодняшнее вступительное слово на белорусском языке. Шановные сябры, белорусы России – самая великая и активная частка соотечественников, которые живут по замежам нашей краины. Федеральная национально-культурная автономия белорусов в России включает более 80 громадських організацій, які мають значний етнокультурний і економічний потенціал. Керівники організації знають, що 30 російських регіонів знаходяться у цій залі. Під час візиту у минулому році в Росію президент Республіки Білорусь Олександр Григорович Лукашенко підтвердив намір умацовувати наш головний інтеграційний проєкт «Союзну державу». Апроча створення агульної політичної, економічної, воєнної, митної, валютної, юридичної простори, він охоплює такі життєво важливі сфери, як гуманітарна і культурна, у розвитті яких ви, наші соотечественники, приймаєте самий непосередний удел. Це значить, ми сумісно відстоюємо білорусько-російські інтеграційні інтереси, шляхом переконання і притягнення симпатії до Білорусі, ґрунтуючися на досягненнях нашої країни у матеріальній, духовній культурі і інтелектуальній сфері. Прошу передати вдячність соотечественникам, білоруським громадянам, які живуть у Росії, за активну удел у виборах депутатів Палати представників Національного Сходу Республіки Білорусь, які відбулися 23 вересня, бягуча робота. Бачимо у гэтым подтвердження вашої цікавості до політичних процесів, які відбуваються в нашій країні. Сьогодні ми зібралися, щоб обмірковати наділені питання і визначити плани на будущее. За останні роки у цілому склався костяк активно діючої у Росії громадських об'єднань. Большість з них має високий авторитет у громадськості і російських державних структурах. У склад білоруських громадських організацій уваходять відомі науковці, діячі культури, мистецтва, предприниматели. Відчувальна кількість виходців з Білорусі активно поширює сувязі з нашою країною у прибутково-економічній сфері, содійнічає створенню сумісних підприємств.